знову у Львові задля допомоги. До міської дитячої лікарні вкотре прибули лікарі з Канади, аби проконсультувати та прооперувати дітей з вадами нервової системи. Цього разу нейрохірурги планують провести 7 унікальних та надскладних операційних втручань. 15-річний Ростислав вже вдруге переніс операцію на головний мозок. І зараз, ще обесилений після втручання, розповідає нам про пережити. Почало так потушнити, пішов собі в сад, посидів, потім мамка, що я зомлів, і мені приписали в районній лікарні, що в мене сколіоз. А потім ми більш детальніше обстежували, виявили, що в нас є пухлина головного мозку. І нам зробили тут операцію перший раз, потім другий раз ще раз. Опісля першої операції, яку провели 3 роки тому, стався рецидив. Пухлина вдруге виникла у тому ж самому місці. Проте хлопцеві вчасно допомогли. Виявили пухлину головного мозку, вона була в важкодоступному місці. Відразу нас скерували, бо ми на цей час перебували в Чорнобильській лікарні тут. Нас відразу було скеровано сюди на консультацію, лікарі нас проконсультували і вирішили прооперувати. Цього разу Ростиславові неабияк пощастило. В момент, коли операція стала життєво необхідною, до Львова всьоме приїхала делегація у складі з нейрохірургів, неонатологів та нейрофізіолога з Канади. На чолі з українським нейрохірургом Тарасом Микитиним хлопцеві вдалося врятувати життя. Кожна операція, якщо вона є повторна, вона є значно складніша, ніж первинна операція. Тому що ми маємо зміни, які відбулися в мозку після першої операції. І, відповідно, вони супроводжуються деякими більш складностями для хірургів. Делегація з Канади прибула до Львова на чолі з видатним нейрохірургом Джеймсом Рудкою. Цього разу медики запланували щонайменше 7 надскладних операцій для дітей з вадами нервової системи. Ці операції є досить складними, адже потребують досить складного хірургічного втручання, і їх потрібно встигнути зробити вчасно. Цього разу будемо оперувати щонайменше 7 дітей з епілепсією, з пухлинами та інфекцією головного мозку. Окрім цього, впродовж візиту ми проведемо численну кількість оглядів та консультацій. Величезна кількість консультацій, ми навіть не сподівалися, планували 50-60. А вже є записано 86, і виглядає, що це буде більше сотні консультацій пацієнтів з усіх регіонів Західної України, з Києва, з Дніпра, з Полтави, з Кропивницького. Нагадаю, співпраця між Львівською міською дитячою лікарнею та клінікою Торонто триває вже 7 років поспіль. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. Правда тут.